В Україні тривають Шевченківські дні. 9 і 10 березня – дати народження і смерті класика української літератури, поета, художника та мислителя. 206-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка в Україні відзначили вчора. Збірка «Кобзар», поема «Гайдамаки», поетичний цикл «Три літа». Шевченківські шедеври відомі в усьому світі. В українській топономіці його ім'я чи не найпопулярніше. 164 населені пункти названі на честь Тараса Шевченка. А торік уперше підрахували сумарну довжину всіх вулиць, бульварів і провулків в Україні, що носять його ім'я. Вийшло майже 3000 кілометрів. Нині в Україні понад 1200 пам'ятників Кобзареві. Два з них – у Кривому Розі. У річницю Дня народження Тараса Шевченка криворіжці традиційно зібралися в центрі міста на площі біля театру, що теж носить ім'я Кобзаря. Це людина-філософ, який створив філософію нашого українського спільноти, філософ нашої життя, якою ми і зараз стараємося жити. Будь-яке його вираження – це програма дій. Я хотів би привести його слова такі: «Любитися, брати мої, Україну любіть, за неї безталанну Господа моліть». Вдуматися, і яка програма, яка задача дій. Так що це дійсно наш великий національний спільний праздник. Я дуже багато людей знаю, що в них є твори Шевченка, ми їх прочитуємо. Ну вони прочитують, а сидять вдома. Якщо ти твори звучаєш Тараса Шевченка, раз в рік прийти поставити, положити квіти у пам'ятника Шевченка, оце я вважаю, що повинно об'єднувати це все, нас.